відміну від споживачів ТОВ «Сміленергопромтранс», яким підприємство почало надавати тепло вчасно, КП «Смілокомунтеплоенерго» починає опалювальний сезон із запізненням. Декілька днів назад була під'єднана до газопостачання котельня, що опалює міську лікарню. Нині у лікувальному закладі вже тепло. 6 листопада почались пусконалагоджувальні роботи ще на декількох смілянських котельнях, що обігрівають дитячі навчальні заклади і заклади середньої освіти та домівки смілян. На сьогодні в місті Сміла ми запускаємо сьогодні 9-ту котельню, вже загалом вона 10-та сьогодні котельня. Ми знаходимося на котельні номер 6. Сьогодні ми перебували з візитом зустрічі у Бояна Сергія Івановича. Дійшли вже повних домовленостей по пуску опалювального сезону. Залишається в нас 8 непущених котелень, які ми будемо пускати в понеділок. Чому саме в понеділок? Тому що це залишаються великі котельні, які потребують формування бригад газових служб для того, щоб під'єднати ці котельні до, перш за все, до газу, а потім, звичайно, пустити на них тепло. Тому Сергій Іванович, сьогодні півтори години ми мали розмови. Наші домовленості, які ми брали поперед себе, це підприємство, яке брало домовленість заплатити поточну заборгованість за транспортування природного газу. Підприємство сьогодні виконало 100% у повному обсязі, заплатили повну суму 3 690 000. Тому ПРАТ «Черкасигаз» пішли на зустріч. Ми не говоримо про ті борги підприємства, які існують перед ПРАТ «Черкасигаз» за розбаланс лютого 2018 року та листопада 2018 року. Тому сьогодні 9 котелень ми запускаємо, 10-та була запущена позавчора, і на понеділок переносимо 8 котелень. Я думаю, в понеділок на вечір вже всі люди будуть з теплом в домівках.